готувалися ми для цього 3 дні часу нам хватило. Саме складніше було сплести ось цей паркан. Ішли в ліс, рубали з дерева цього і сплітали. Готувалися з 2 січня, це все організовувалось, приблизно 15 людей. Найважче було зібрати колектив для цього. Нам не допомагав ніхто, це все нашими силами. Сам більше сподобалось мені пупсики. Дітки, бачу, підходять до святкового будиночка, волонтери працюють. Думаю, що все добре. Ми вже заскучали за Маланкою, бо в минулому році не було. Хочу відмітити, що порівняно з позаминулим роком менше машин стало. Багато людей кажуть, можливо, не треба було робити цієї Маланки, тому що війна йде. Ну, що ж зробити? Хай люди бачать, хай вороги бачать, що ми не загинули, що ми живемо, що Україна живе своїми традиціями, звичаями, обрядами, і що ми вміємо і захищати свою вітчизну, і також відтворювати ті обряди, те, що нам заклали наші діди, прадіди, ми повинні його відтворювати. Ми сьогодні маланкували і дуже раді, що ми сьогодні такий гарний день. Такі красиві, скільки гостей, скільки людей. Це свято треба проводити. Це народне, це фольклор, це незабутнє. Це наші прадіди це робили. І ми мусимо це робити, і це дуже, дуже приємно. Маланка дуже все хорошо. Ми маємо брати участь теж. Думаю, що ви нас підтримуєте теж. І не забудьте про нас, про село Рашків. Рашків forever! Ю-ху!